Це ті самі кадри. На них видно піщаний острів, який заріс очеретом та деревами. На берегах осіли чорні птахи – баклани. За словами директора Миколаївського зоопарку Володимира Топчого, це сприятлива місцевість для цих птахів. Це піщана балка. Там немає чинника тривоги, тож там птахи і розмістилися. Їм зручно ловити рибу там, ніхто їх не турбує. Баклани завжди жили на березі Чорного моря. І в Очакові, і по річках, і по озерах. Це не рідкий птах. Це птах звичайний для морських і річкових узбереж. Але в багатьох країнах Європи баклани перебувають під захистом. Птахи достатньо контактні та не бояться людей. Біля води баклани живуть, тому що тут зручно добувати їжу – рибу, креветок, жаб. Англійці називають бакланів ненажерами. Але вони не ненажери. Вони з'їдають 300-400 грам риби на день. Ще їх називають морськими воронами – за колір, тому що вони чорні. За словами Володимира Топчого, існує 20 видів бакланів. На Миколаївському узбережжі осів вид бакланів великих. Птах завжди гніздиться колоніями. Колонії можуть бути дуже великими. І загалом це зграйний птах. Поодинці баклани не гніздяться, не живуть. Вони люблять велику галасливу компанію. Гніздяться із чаплями та з іншими навколоводними птахами. Баклани – одні з найстаріших птахів у світі. Відносяться до веслоногих. Мають короткі ноги та плавальну перетинку між пальцями. Птах мігруючий. Коли поблизу острову вода почне покриватися кригою, колонія полетить в теплі країни. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.